ситуація у нас зараз відбувається, скажімо так, як ви його вже зробили на три частини. Є частина підконтрольна, це будуть позиційні бої постійно. І третя територія, якраз там, де йдуть ці бої, там найважча ситуація. Вона загинула, знаєте, 116 цивільних, в тому числі 2 дитини, 1800 поранених, 10, на жаль, не цивільних загинули, і 2 поранених цивільних безпосередньо. Без цілому в зоні ведення військових дій перебували. По газу, ми розповідали саме конкурсуваємо, газу немає, але саме в Маріуполі, і в Бердянську, і всіх надточуючих проливом там існування людей, але зробили за 2 доби, вийшли, відновили газопостачання. 80% населення з Пологоля, Поля, Оріхова, Камишулахів, вони відселені в місто Запоріжжя. І в цілому, якщо 5 тисяч осіб, 6 тисяч маріупольчан, прийшло на 110 тисяч маріупольчан приблизно. А там далі виїхали до Валентина Михайловича, там де спокійніше. Маріупольчан, ну і наші, ми намагаємося, у людини є город, навіть таке є, що ганяється, доводиться, що людина вертається, потім, щоб все одно посадити, ну, загрузити. В цілому, виповнювали 83 тисячі 90 процеси виробництва. Це дуже, ну, дуже важливо, що, ну, всі були зайняті, працювали на оборону, але зараз на позиції, не дістати, не дістати. Ну, ми вважаємо, що ми людей закликаємо такого.